У територіальних водах Румунії в Чорному морі зазнало аварії судно «Волгобалт-179», весь екіпаж на борту – громадяни України. За останніми даними, загинули двоє – капітан та електромеханік. Загалом врятували 10 членів екіпажу, але рятувальна операція триває. Шукають старшого помічника капітана. Попередньо повідомляють, що судно перевозило вугілля з Ростову на Дону до Констанції, а реальним власником нібито є один з депутатів Миколаївської міськради.